Благодійний фонд родини Розенблат підбив підсумки конкурсу «Співай Житомир» та нагородив маленьких житомирян, які надсилали свої роботи. Професійне журі конкурсу визначило переможців у кількох вікових групах. Однак подарунки отримали усі 44 учасники конкурсу. За словами співзасновниці фонду Олени Розенблат, подібні конкурси проводяться вже не вперше. Позаминулому році ми проводили конкурс поетичний. І ми побачили, наскільки це потрібно саме дітям. Вони відчувають себе потрібними, вони відчувають себе те, що їх слухають, їх дивляться, їм це дуже сподобається. І ми вирішили, що в цьому році ми повинні, просто зобов'язані також зробити конкурс. Ми вирішили, що це буде співочий конкурс, називається «Співай Житомир». Ми вирішили всім учасникам подарувати квиток на дзідзьо, який приїде в наше місто 22 червня. Тобто діти дуже це сприйняли, скажімо так, на ура, і я думаю, що ви самі бачили, як вони плескали в ладоні. Тобто я думаю, що це хороший для них подарунок. І перше, друге, третє місце в нас були спеціальні подарунки, це і пауербанки, і навушники, те, що необхідно, скажімо, дітям, які хочуть співати. Дехто із учасників зізнається, брали участь у подібних конкурсах чи не вперше і задоволені подарунками. Я вибирала пісню «Пообіцяй мені», ну, вона мені дуже легко вдавалася. А спробувати конкурс мені запропонувала моя Анастасія, вона зі мною займається вокалом. Я взяла просто участь, для початку це нормально, я перший раз, тому я не розраховувала на якісь гарні подарунки, перші місця, другі, що є, то є. Знімала мене теж вчителька Наталія Миколаївна, вона мене знімала на свій телефон і відправляла на сайт родини Розенблата. Ще в мене були перші місця, але я грала на фортепіано, в мене не було таких, коли я співала. Мені дуже сподобалось приймати участь, і в мене повно радісних емоцій за це місце. У благодійному фонді родини Розенблат поки не відкривають своїх планів, але кажуть, це не останній конкурс, де зможуть проявити себе маленькі та юні житомиряни.